7 печаток, 3 князівських, печатка Київської митрополії і 3 печатки початку ХХ століття. Початку сучасної української державності представили в експозиції «Матриця державності». Виставка, яку представили в історико-культурному заповіднику Межибіж, це частина колекції печаток музею Шереметєвих з Києва. Киянин Іван Мегович каже, до Межибіжської фортеці завітав вперше. Бував багатенько по фортецях, і в Закарпатті були на фортеці, там є замок Паланок. Були і в Белгород-Дністровській фортеці на Інкермані. Дуже гарно. І тут зараз ще тільки прийшли, подивимося, що тут цікавого ще є. Це перший музей, тут ще, кажуть, 3 зали є, де можна щось подивитися. Представлені печатки, розповідає заступник директора Державного історико-культурного заповідника Межибіж Ігор Западенко, абсолютно різні, між ними тисячоліття. Найдавніша печатка, яка представлена тут, це печатка Київської митрополії, датується 1090-ми роками, часи Київської Русі. Близько 100 років, як Русь прийняла хрещення, а вже Київська митрополія має переписку із князівським двором Меджибужа, і отака свинцева початка залишається тут. Найближче до сьогодення за часом початки Української Центральної Ради, каже Ігор Западенко. Це оригінали печаток Української Центральної Ради, оригінал початки Української держави Павла Скоропадського, велика печатка, якою скріплювалися важливі державні документи, міжнародні, зокрема вірші грамоти до договору Берестейського миру скріплювалися цією печаткою, і велика печатка Української Народної Республіки, яка є наступницею Української держави Павла Скоропадського. Маленькі, а ті, що можна розгледіти під лупою, це князівські печатки, каже Ігор Западенко. Їх датують 12 століттям. Давні вислі печатки, які нагадують свинцеві пломбочки, це печатки князів, удільних князів. Часів Київської Русі вони знайдені тут, біля палацу Меджибіжського замку. Ці печатки мають зображення святих, іконографічні зображення святих, святих покровителів, за якими ми можемо приблизно ідентифікувати імена князів, які, власне кажучи, яким вони належали. Матрицею державності є печатка, яка ставить відбиток чорнильний або на сургучі, каже Ігор Западенко. Печатки давньоруські, вони самі є відбитками. Той невеличкий шматочок свинцю, який привішувався на ниточках до грамоти і опломбовувався. І сам цей шматочок свинцю, він має приблизно ту роль, яку у наш час мокра печатка, чорнильна мокра печатка на документі. За словами Ігоря Западенка, печатки, представлені заповіднику, у 2019 році були в експозиції виставки у Нью-Йорку. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.